призвели. Ну і тепер давайте розглянемо. Так, я думаю, це можна витерти. Давайте розглянемо приклади цих елементарних перетворень, щоб ви просто подивилися, як з ними працювати. На практиці ще подивитись. От дивіться, візьмемо найпростеньку матрицю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я виконую перший елемент. Елементарні перетворення над стовпцями зрозуміло. Да? Все те ж саме, тільки ви замінюєте рядок на стовпець. Так, і ще почекайте, поки ви ще не встигли дуже написати. Є ще одне перетворення, воно не елементарне. Ну, тобто воно не відноситься до елементарних перетворень, називається транспонування. Транспонування. Наше транспонування – це таке перетворення матриці, при якому рядки стають стовпцями, стовпці стають рядками зі збереженням порядку. Тобто перший рядок стає першим стовпчиком, другий рядок стає другим стовпчиком і так далі. Зрозуміло, так? Значить, і от зараз розглянемо приклад. Значить, перше елементарне перетворення. Ну, тут вибір небагатий, поміняти місцями перший, другий рядок. Поміняли місцями, тоді отримуємо яку матрицю? 4, 5, 6, 1, 2, 3. Тепер я дивлюся. От у мене стоїть шістка і трійка. І шість і три діляться на три. Не хочу я, щоб у мене були шість і три. Я хочу їх спростити. Значить, що я маю зробити? Третій стовпчик помножити на одну третю. По-простому я маю поділити на три, але алгебра наука позитивна, ми множимо на одну третю. Наш перший стовпчик множимо на одну третю. Виконуємо друге елементарне перетворення на третій стовпчик, так? Отримуємо яку матрицю? 4, 5, 2, 1, 2, 1. Так, у мене з'явилася двійка, а у мене вже є двійка. Не хочу я двох двійок в одній матриці. Знищити цю двійку. Як я роблю? От у мене тут стоїть одиниця, візьму-ка я другий рядок, помножу на мінус 2 і додам до першого. Ми завжди лише множимо і додаємо. Другий рядок помножимо на мінус 2 і додамо до першого. Наше, дивіться, як відбувається множення додавання. Мінус 2 помножити на 1. Мінус 2 і плюс 4 2. Мінус 2 помножити на 2. Мінус 4 плюс 5 1. Мінус 2 помножити на 1. Мінус 2 плюс 2 0. А цей рядок переписується без змін. Ну і взагалі то кажучи, ці решта рядки переписуються без змін. Якщо транспонування, то знову ж таки можна взяти цю ж саму матрицю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо ми її транспонуємо, то ми отримуємо яку матрицю? Перший рядок стає першим стовпчиком. 1, 2, 3. Другий рядок стає другим стовпчиком. 4, 5, 6. Як це не дивно, але дивіться, ми починали з рядків і записували стовпчиками. Як це не дивно, якби ми починали зі стовпчиків, то все те ж саме було. Перший стовпчик стає першим рядком, так? Тобто все нормально, нема ніякої проти. Які є питання з цього? Немає. Хорошо. Тепер рухаємось ще далі. Там у нас є дві лени. В цьому пункті є дві лени. Зміст цих лен, значить, знову ж таки, формулювання цих лен ви перепишете самостійно,
а ми поговоримо про суть цих лем. Суть лема перша. Суть лема 1 полягає ось у чому. Що, якщо ми будемо розглядати, наприклад, елементарні перетворення над рядками, то усієї множини елементарних перетворень їх навіть забагато. Забагато настільки, що все можна звести до двох елементарних перетворень. А саме, до другого елементарного перетворення з довільним лямбда і до третього елементарного перетворення в обмеженні такому, що ми можемо лише додавати до одного рядка іншого. Тобто не додавати з множенням на якийсь коефіцієнт, а просто додавати. Ну так, примноження на 1. Чому так? Навіщо оця лема? Тому що коли нам треба буде щось доводити, то щоб не доводити для всіх елементарних перетворень, ми доводимо лише для цих двох елементарних перетворень. Для другого примноження на лямбда і для додавання двох рядків. Так? А всі решта, для всіх решта, воно буде виконуватись, буде випливати з цієї леми. Тобто лема формулюється яким чином? Що перше, друге та третє елементарні перетворення, кожне з цих елементарних перетворень можна виразити через два елементарних перетворення. Через друге і третє, коли ви додаєте, коли ви лямбда берете рівнем одиниці. Ну і їхніх послідовностей. Зрозуміло, так? І тепер це, ну, по суті, можна розглядати як доведення. Давайте подивимося, чому так відбувається. І у нас одразу все має стати на свої місця зрозуміло. От накається якась матриця, і в ній є якісь два рядки, А і Б. Ну, там ті рядки, які там ще є, я їх просто не написав. Я виписав ті два рядки, з якими ми будемо працювати, всі решта рядки залишаються без змін, якщо вони там є. Значить, я хочу до другого рядка додати перший помножений на лямбда. Так? Тобто я хочу показати, що третє елементарне перетворення в його загальності можна виразити через ці два елементарних перетворення. Значить, що я роблю? Я виконую перший рядок множу на лямбда, додаю до другого рядка. Що я отримую? Тут А, а тут Б плюс лямбда А. А, ні, вибачте, будь ласка. Значить, я так не можу зробити, бо інакше. Значить, що я можу зробити? Я можу перший рядок помножити на лямбду. От я його і вношу. Лямбда А, а тут у мене Б. Помножу. Тепер що я можу зробити? Додати до другого рядка перший рядок. Я можу, маю право робити лише це. А ж тоді я отримую яку матрицю? Тут буде лямбда А, а тут Б плюс лямбда А. Правильно? Може навіть треба було писати позначення. Тут лямбда, да, я помножу на лямбду, отримав тепер тут. Множу на одиницю і додаю сюди, да? Отримав. Тепер дивіться, що мені заважає? Мені заважає оце лямбда, як від нього позбутися? Цей рядок можу одиниці на лямбда. І отримую А, Б плюс лямбда А. Тобто всі треті перетворення я виразив через ці два. Додавання і множення на лямбда. З третім зрозуміло. З другим зрозуміло, що воно залишається у всій його повноті, так? Ну і врешті-решт треба показати, що можна поміняти місцями два рядки, що перше також виражається через ці два. Значить, ну давайте подивимось. От у нас є А і Б. А ж можна що зробити? Помножити другий рядок на один, додати до першого. Що ми будемо мати? А плюс Б, тут будемо мати Б.
Так? А тепер дивіться, який я хитрушка. Я оце вже довів, що третє елементарне перетворення виражається через ці два. І я вже можу ним користуватися в повному об'ємі, вважаючи, що ну, як код в комп'ютері. Да? Тобто є підпрограма, яка виконує оцю дію. Да? Отак само і тут. Я вже можу користуватися своїм третім елементарним перетворенням, тому що я довів, що воно через них виражається. Да? Так от тепер дивіться, що я роблю. Тепер я можу перший рядок на мінус 1 і додаю сюди. У мене немає такого елементарного перетворення множення на мінус 1. Я можу лише рядки додавати. Але от використовуючи той попередній рядок, я можу його розписати. Да? Тоді дивіться, що в мене виходить. У мене виходить А плюс Б на Б мінус А плюс Б. Правильно? Якщо я розкрию дужки, я отримую що? А плюс Б, тут буде скільки? Мінус Б. Мінус А. Мінус А. Мінус А. Правильно, дякую. Мінус А. А далі що я роблю? Множу. Так, я ось тут теж можу витягти вже, так? А далі я що роблю? Множу другий рядок на скільки? На 1. Додаю до першого, отримую що? B мінус А. Так? І потім другий рядок множу на мінус 1. І отримую що? B, A. Ось, будь ласка, послідовність, що я поміняв місця на два рядки. А і Б. Зрозуміло, да? І лема 2. І лема 2. Лема 2. І лема 2. І лема 2. Значить, нехай існує якась послідовність елементарних перетворень, яка переводить матрицю А в матрицю Б. Ну, формулювання можете списати, я вам його кажу. Тоді існує і послідовність елементарних перетворень, яка переводить матрицю Б в матрицю А. Значить, давайте це... Якщо ось у вас матриця А, ви виконуєте якесь елементарне перетворення Фі1, отримуєте матрицю А1. Виконуєте елементарне перетворення Фі2, отримуєте матрицю А2 і так далі. І так далі. Отримали якусь матрицю АН-1. Виконали елементарне перетворення Фі-Н. Ви отримали матрицю яку? Б. Матрицю Б. Да. Ось у вас є послідовність елементарних перетворень, які переводять матрицю А в матрицю Б. Тоді існує послідовність елементарних перетворень, які переводять матрицю Б назад в матрицю А. Як це побачити? Легко і просто. По-перше, пригадуйте, ми з вами вже розбирали, що кожне елементарне перетворення має обернення. Так? Тобто, якщо ви перейшли від матриці А до матриці А1 за допомогою елементарного перетворення, то ви можете повернутися назад. Так? Тобто, якщо у вас є перетворення сюди, то є і перетворення сюди. Якщо є перетворення сюди, елементарне перетворення, то у вас є і сюди. Ну і так само тут, так само тут, так само тут. Правильно? Якщо сюди фі1, то сюди буде який фі1 мінус перший. Якщо сюди фі2, то сюди буде фі2 мінус перший. І так далі, тут ваше фіn мінус перший.
І якщо, дивіться, у вас ланцюжок перетворень φ1, φ2 і так далі, φn, переводив матрицю А в матрицю Б, то обернене до нього перетворення, Наше звертаю вашу увагу, отут я пишу без кружечка. Тобто тут воно читається в порядку, що ви спочатку виконали φ1, φ2 і φ. От кружечок ми будемо писати, коли порядок, так би мовити, зворушений. Тут як, ну, звичайно, операція думку. Да? Дивіться, обернене буде дорівнювати чому? Що мені спочатку треба буде зробити, щоб перейти назад? φn-1, потім φn-1, і так далі до чого? До φ2-1, до φ1-1. Ось такий цікавий закон. Насправді він спрацьовує для всіх таких речей. Обернене до добутку дорівнює добутку обернених, взятих в зворотньому порядку. Ну, фактично, лема доведена. Ми показали, значить, що ми показали раніше, що перше елементарне перетворення має обернене, це ж воно ж само до себе, да? Друге елементарне перетворення, множення на лямбда, має обернене, множимо одиниці на лямбда, да? На одиниці поділене на лямбда. Третє елементарне перетворення, якщо ми додаємо з коефіцієнтом лямбда, то маємо додати той же самий рядок з коефіцієнтом мінус лямбда. Тобто для кожного елементарного перетворення існує, і от ланцюжок обернений до цього буде складатися з обернених, але в зворотному порядку. Які є питання сьогодні? Немає. Чудово. Тепер переходимо до пункту 1.5. Елементи теорії визначників. Так, я з вашого дозволу це все зітру, тому що воно здається нам поки. Третє вулиця. Оце? Да. Ну, поки я буду витирати тут, я сподіваюся, що вже перепишемо. Все, можна витирати? Так. Да.